Називати закордонні ЗМІ іноземними агентами неприйнятно. В ОБСЄ занепокоєні вимогами російської і американської влади до мас-медіа з іноземною реєстрацією та джерелами фінансування. Про це повідомляють в управлінні представника ОБСЄ у справах свободи ЗМІ та інформації Арлема Дезіра. Він направив листи до Вашингтона та Москви, у яких просить пояснити свої рішення. Минулого тижня американський Мін'юст зажадав від російського телеканалу Russia Today зареєструватися в якості іноземного агента. У відповідь у російській Держдумі ухвалили ще більш суворий закон. Під його дію потрапили усі ЗМІ, а також неновинні сайти та соціальні мережі з іноземною реєстрацією і джерелами фінансування. Під кожною публікацією вони зобов'язані ставити підпис «Іноземний агент». Крім того, мають офіційно отримати такий статус. В ОБСЄ відзначають, це додаткове навантаження на ЗМІ та клеймо для журналістів і закликають країни переглянути свої позиції.